серед постійної напруги. Спорт підтримає тебе. Цілком заслужено і найцікавіша збірна цьогорічного Євро. Йдеться про збірну Іспанії. Зіграє у своєму першому фіналі великого турніру вперше із 2012 року, ставши, власне, першою командою взагалі в історії проведення Європершості, яка виграла 6 матчів на одному турнірі. І чинним творцем цього успіху називають Луїса де ла Фуенте. Тренера, який працював з іспанцями на Євро U19 у 2016 році та на Європершості U20 один у 19-му році, і як і вчора на Альянс Арені в Мюнхені, його банда переграла тоді саме французів. Отака от історія. І що писала іспанська преса про тріумф Фурії Рохи Вольовий, ми поговоримо традиційно, коли оглядаємо піренейський футбол, із Володимиром Лиськом. Кажу тобі привіт, Володя. Привіт, Юра, вітаю, друзі. Вітаю тебе також. Отже, на початку нашого випуску я згадував про 63-річного де ла Фуенте, якого називають як основний фактор успіху Фурії Рохи на цьому Євро. Але, власне, екс-коуч Алавеса, Атлетік Більбао, сором'язливо не приписує собі усі лаври, а скромно описує власну роботу, що працює із 26 геніями, і йому, в принципі, поталнило. І зрозуміло, що окреме місце, що логічно заслуговує Ламін Ямаль, 16-річний хавбек Барси, про якого де ла Фуенте сказав наступне, зараз зацитую його слова. У стародавньому Римі про Цезаря казали: пам'ятайте, що він смертна людина. Йшлося про те, що щоб не перехвалювали Ямала, який в Альянс Арені зробив точну різницю у матчі проти збірної Франції. І от цю смертну людину вже називають новим обраним. Фанати не лише іспанські у Твіттері, і порівнюють з Нео із Матриці, а також називають наступником Лео Месі. І про це говорять не просто оглядачі, але й статистика. Бо протягом останніх двох великих турнірів, йдеться про Євро та Чемпіонат світу у Катарі 2022 року, лише двоє людей змогли показати просто феноменальні дані. Створити 15 плюс гольових моментів, більше як 15 разів пробити по воротах суперників і успішно обіграти, продемонструвати успішний дриблінг також більше 15 разів. І ці двоє людей – це Ліонель Месі у Катарі, власне, який я вже згадував, чемпіонат світу 2022 року, і Ламін Ямаль на цьогорічному Євро. І, до речі, ця людина ще не зіграла у фіналі. От мені цікаво, Володя, що пишуть іспанці, чи також просто боготворять Ямаля, і він є епіцентром обговорення цієї перемоги феноменальної збірної Франції над блідою збірної Франції. Іспанці сьогодні, звісно ж, боготворять Ямала, як Діаріо Ас вчора назвав свій післяматчевий звіт. Ламін Ямал ощасливив усю Іспанію. А сьогодні вже каталонські медійники, от ти ніколи не повіриш, з ким вони порівнюють Ламіна Ямала, юного вундеркінда, оцінюючи перспективи цього футболіста вже на золотий м'яч. Мундо Депортіво пише, що раніше в історії було всього 3 прецеденти, на їхню думку, які схожі до ситуації Ламіна цього року, що, мовляв, за підсумками яскравого перформансу на чемпіонаті Європи, він міг би претендувати на цю нагороду. І, власне, Мундо Депортіво порівнює Ламіна Ямала з Ігорем Білановим, легендарним українським футболістом, який у 86-му отримав золотий м'яч за підсумками чемпіонату світу у Мексиці. Ми пам'ятаємо той його видатний перформанс, наприклад, у матчі з бельгійцями, коли він оформив хет-трик. Він був найкращим за системою гол плюс пас. Але мені здається, що це відверта маніпуляція фактами і це відверте жонглювання фактами. Давай просто порівняємо те, що зробив Біланов на клубному рівні і який кейс у Ламіна Ямала. Біланов виграв Кубок володарів кубків. Біланов був одним з найкращих бомбардирів цього турніру в той рік разом з Заваровим та Блохіним. Вони усі забили по 5 м'ячів. Ігор Біланов був одним з ключових футболістів Динамо там в матчі проти Рапіда, зокрема, і взагалі ключовою фігурою, яка доклалася до того, що Динамо завоювало цей історичний для себе трофей. Крім цього, кияни ще виграли чемпіонат Союзу. Що ми маємо з боку Ламіна Ямала на клубному рівні протягом ось цього
року. Барселона нічого не продемонструвала фактично в чемпіонаті Іспанії. Вона була лише другою та й взагалі тривалий час перебувала за спиною у Жирони і лише там на фінішній прямій вже обійшла каталонців. Жирона, Барселона вилетіла у чвертьфіналі Ліги чемпіонів від Парі Сен-Жермен і не зуміла навіть виграти Кубок Іспанії. Тому десь тут трішки перегинають, на мою думку, каталонські журналісти, власне, порівнюючи з Білановим, тому що трофеїв наш легендарний футболіст зібрав значно більше. І навіть якщо Ламін Ямал виграє Євро, я думаю, так, в якусь десятку він би повинен був потрапити, і це фантастичний результат для нього, зважаючи на його вік, всього 16 років, але реальним претендентом, навіть у випадку перемоги Іспанії в фіналі, я все ж таки його не вважаю. Ну і ще два прецеденти, на думку, знову ж таки, Мундо Депортіво, це Матіас Замер, 96-й рік, коли Німеччина виграла Євро, але тоді теж Замер Бундесліго ще завоював з Дортмундською Борусією, тому в нього вже був ще один трофей на клубному рівні. Ось так каталонські журналісти дещо трішки маніпулюють. Звісно, що вони ведуть свого гравця, гравця Барселони, на золотий м'яч. І бачимо навіть такі несподівані порівняння з нашими легендами. Ось ти говорив про Лео Мессі, а іспанці копнули ще глибше, на мою думку. Трішки тут все ж таки є невігластво, але, можливо, вони всього лише намагалися переконати власну аудиторію, що Ламін Ямал справді один з реальних претендентів на золотий м'яч. Ну, подивимося. Зрештою, ми бачили, що Вінісіо Джуніор вже у нас, можливо, випав з цієї боротьби, і Джуд Белінгем зараз вважається більшим фаворитом. Белінгем, який продовжує свої виступи на чемпіонаті Європи, він зіграє, зокрема, в півфіналі проти Нідерландів. Бразилія вилетіла на стадії чвертьфіналу Копа Америка, тому Вінісіус десь суттєво занижив свої шанси на золотий м'яч. Ну і ще повертаючись до того, що писала іспанська преса про вундеркінда Барси, тут усі згадують ось ті висловлювання Адріана Рабьо, хавбека збірної Франції, який перед матчем сказав, що якщо Ламін хоче грати у фіналі, то йому потрібно показати значно більше, ніж він зробив до поєдинку, власне, з гальськими півнями. І вже після матчу видання Марка вийшло з таким красивим заголовком, який звучав приблизно так: «Привіт, Рабьо, мене звуть Ламін Ямал, мені 16 років, і ти вже знаєш, що я тебе не боюся». Ну і, власне, тут ще потрібно відзначити реакцію Педро Порро, який не поїхав на цей на Євро-2024, не знайшлось йому місця у складі збірної Іспанії, який в своєму твіттері вже виклав скрін, власне, з висловлюванням Рабьо і написав, що якщо Ламіну і вистачало чогось на цьому чемпіонаті Європи, то це, власне, забити м'яч перед твоїм обличчям. Ось так жорстко проїхався Порабьо, який дозволив собі дещо передчасні, на мою думку, висловлювання. Ніщо, зрештою, не змушувало Рабьо, знаєш, якось так відповідати на ось ці перформанси Ламіна. Зрештою, збірна Франції на цьому чемпіонаті Європи до матчу з іспанцями теж виглядала так собі. Команда, яку називали командою там автогола, лише один м'яч вони забили, і той з пенальті Мбапе у матчі з Польщею, і ось Рабьо виходить на прес-конференції і дозволяє собі такі висловлювання, за які його миттєво і покарали. Ну і, власне, писали, звісно, що ось ти згадував Мессі, що це фантастично, що настільки юний футболіст, як він витримує ось цей тиск, ось ці всі порівняння, а дуже непросто таким футболістам було винести цей тягар порівнянь з Месі. Ми можемо згадувати, наприклад, Ансу Фаті, про якого вже фактично всі забули, Фаті, який після травми так і не повернувся, і багато хто говорив, що дуже сильно нашкодили кар'єрі цього футболіста, власне, порівняння з Лео. Ну, а зараз от схожа доля в Ламіна Ямала, людини, яка ще в таборі збірної Іспанії пише уроки, готується до іспитів і там, я не знаю, до вступу в університет, і водночас людина ось на такому рівні вже виступає і робить
неймовірні речі у складі збірної Іспанії. Тут ще потрібно відзначити, от видання Марка писало, що Іспанія – це зараз така команда MVP, і у кожному з шести матчів, які вони провели, власне, на чемпіонаті Європи, щоразу був новий MVP. І, власне, ось останню нагороду забрав саме Ламін Ямал, який є, знаєш, я б не сказав зіркою, він ось таким, така піщинка в цій команді зірок Де Ла Фуенте. Ось дуже сильно хвилювалися в Іспанії перед чемпіонатом Європи, що немає в цій команді гравців, от, які були раніше, там, знаєш, Хаві, Ньєста, Бускетс, Хабі Алонсо, Давід Сілва, ось такі гравці світового рівня. Ну, до речі, порівнюють не лише із Нео із Матриці, не лише із Ліонелем Мессі, а ще проводять аналогії, точніше, я провожу аналогії із нашумівшим фільмом «Дюна», екранізацію, і кажуть, що це Пол, також обраний, Ямін Ямал, який, нагадаю, побив чимало просто рекордів. Там і наймолодший гравець Євро, і наймолодший асистент Євро, і наймолодша людина, яка забила гол. І, в принципі, от вчорашнього поєдинку, коли його Де Ла Фуенте виставив у стартовому складі, йому вдалося побити досягнення Пеле, яке було зафіксовано 1958 року у матчі проти Франції за збірну Бразилії. Пеле з'явився у віці 17 років, 244 днів, це в рамках півфіналу, а Ямал вчора на Альянс Арені, йому було в одній другій, на стадії однієї другої, 16 років, 362 дні. І цей хлопець абсолютно себе впевнено почуває під будь-яким тиском. Ти зауважуєш, акцентуєш на цьому, що зрозуміло, як така юна людина, яка готується до вступу в університет, ймовірно, якщо, в принципі, він йому потрібен, він ще витримує тиску пресії, ще відповідає на провокації суперзірок або зірок, або маленьких зірочок, таких як Раб'є, які викидують їх у пресу. Окей, і, до речі, підраховували, хто б міг бути у складі збірної Іспанії на даний момент, годитися у батьки Ямалу. І таких гравців нарахувалося у стартовому складі вчорашнього Фурії Рохи аж двоє. Це Хесус Навас, 38-річний, який, думаю, навіть не сподівався, що з'явиться на полі на цьому Євро, але, от, як відомо, Дані Карвахаль заробив червону у попередньому поєдинку, і от на Наваса впала місія слідкувати за Кіліном Мбапе. І другий – це Начо, захисник мадридського Реала, йому 34 роки. І, що цікаво, батько, тато Ямала, на даний момент має також, як і захисник мадридського Реала, 34 роки, він народжений у 1990-му. І от всі пишуть, що це навіть не юний футболіст, це просто дитина, яка вийшла зі своїми батьками пограти футбол, і вона вже їх переросла. Я би ще відзначив, що це, Юра, таке чортеня з янгольським обличчям, знаєш, бо навіть потрібно тут відзначати його характер, ось те, що він вигукував в камеру вже після матчу, як він відповів Рабьо, він там, іспанські оператори зафіксували його слова, коли він говорив «Абля, Абля», ось звертався до Рабьо, мовляв, ось тепер поговори. І це теж відзначає, наскільки він, знаєш, не по роках розвинений і так далі, він не боїться, він там не визнає авторитетів, він себе дуже комфортно почуває у боротьбі, це навіть можна подивитися, от вчорашньому матчі він виграв 6 дуелей, здавалось би, на перший погляд, такий крихкий футболіст, але ні, він фізично ще теж вже дуже сильний, це теж потрібно відзначати, і ось ти вже згадав ще й про його батька, Батько вчора на емоціях теж так вигукував, як він радіє, що він іспанець. Він кілька разів вигукнув, я іспанець. Він реально цим гордиться своїм сином. Теж не просто в нього все починалося в цій країні, але зараз він реально батько, можливо, майбутнього володаря золотого м'яча, я не говорю за підсумками цього року, але в найближчі там 5 років, я думаю, Ламін претендуватиме на цю нагороду. І, до речі, щодо висловлювання Ямала Ямаля і як він реагує на цю критику, і він в його інстаграмі в сторіс перед цим поєдинком з'явився пост, і він написав наступне мовою шахів: «Рухайся мовчки, говоріть лише тоді, коли настав час сказати мат».
І ти розумієш, яка психологія в людини, як його виховував батько і як він це проєктує на свою кар'єру. Він реагує на провокації лише тоді, коли доводить це на футбольному полі. І після того, як перемагає, тоді він рефлектує на ці самі провокації, а не відразу. Тобто трештокінгом, якщо говорити мовою боксу, от що ми процитували мову шахів, він не займається перед поєдинками, а лише лаконічно пояснює, вже ставить крапки над «і» після того, як перемагає або робить результат в одному із матчів. І, до речі, Мундо Депортіво теж вчора у своєму післяматчевому звіті написало, що Ламін Ямал поставив мат Франції. Ось це теж відсилка до тих слів, про які ти щойно згадав. Тобто в іспанській пресі всі це прекрасно моніторили, всі на цьому акцентували увагу. І ще до гри писали, що ось такі зухвалі висловлювання Адріана Рабьо, вони, ну, десь повинна ця карма спрацювати. І, як бачимо, вона спрацювала. І ще одну людину, яку згадують і згадують сьогодні в контексті перформансу Ламіна Ямала, це Хаві Ернандес. Ось людина, в якої не зовсім вийшло в Барселоні, але це один з відкривачів Ламіна Ямала. Хаві, саме Хаві, минулому сезоні давав шанс багатьом молодим футболістам, таким як Форд, як Ламін, як Кубарсі. Кубарсі не поїхав на це Євро, але він виступатиме на Олімпійські ігри. Була така домовленість Барса з Федерацією футболу Іспанії, щоб не перевантажувати гравців, щоб не було знову із цих історій, як з Гаві та Педрі, які банально не витримують ось цих графіків по 60 матчів за сезон. А Ламін Ямал, як бачимо, поки що собі дає раду, але так, в Барсі дозували його виступи, в Барсі часом раніше його знімали, часом трішки на лаві запасних залишали, і бачимо, поки що це працює. Знайшли вже нарешті правильний підхід, і розумію, що не потрібно ось відразу кидати людей на цю глибоку воду, потрібно степ-бай-степ рухатися, і ці навантаження поступово збільшувати, а не так робити, як це було, наприклад, з Педрі, якого буквально заморили, там людина грала в кожному матчі за Барсу, за збірну Іспанії. Чим це все завершилося, бачимо. Зараз дуже багато м'язових травм. До речі, плавно підходимо до іншого героя вчорашнього поєдинку на Альянс-арені. Йдеться про Дані Ольмо, який з'явився в основі Де Ла Фуенте через те, що Педрі травмувався в лапках завдяки Тоні Кросу у поєдинку проти Німеччини. І от Дані Ольмо, до речі, став першим іспанським футболістом, який забив у трьох матчах фінальної частини чемпіонату Європи поспіль. Цього ще нікому не вдавалося. І мені взагалі дивно, чому Де Ла Фуенте не в основі не ставив Ольмо, зважаючи на те, як він виглядав в поєдинках, коли з'являвся із лави запасних. Ця людина робила різницю. У вчорашньому поєдинку він забив гол. Нагадаю, що спочатку зарахували на Жюлі Кунде, але потім переписали на півзахисника РБ Лейпциг. Але до цього, коли він з'являвся на футбольному полі, він не лише сам пробував, а чимало шансів створював, біг шансів для того ж Ямала. Але його чомусь не застосовував Де Ла Фуенте і більше довіряв Педрі. Юра, тут потрібно відзначити, що в Ольмо були ще проблеми зі здоров'ям на старті чемпіонату Європи. Він не був готовий на 100%, тому на старті він трішки от пропустив, він грав менше, але потім, коли вже набрав форму, відновився від своїх м'язових проблем, Ольмо довів, що він футболіст, на якого можна розраховувати. І Педрі, потрібно теж розуміти, це один з улюбленців Де Ла Фуенте, це людина, яка дуже гарно балансує між лініями, і це в ньому цінується, людина, яка має фактично очі ще й на потилиці і дуже класно розігрує м'яч. Ось Педрі та Фабіан можна було помітити в стартових поєдинках, що у них чудова взаємодія ось цьому перевернутому такому трикутнику всередині поля, коли з м'ячем збірна Іспанії грала фактично з Родрі трішки нижче, а Педрі та Фабіан фактично на одній лінії розташовувалися, і це дуже добре працювало. Власне, в цій схемі розкрився Фабіан, на якого взагалі ніхто не ставив в пресі, зокрема, але, як бачимо, це теж один з героїв, один з ключових гравців збірної Іспанії на цьому чемпіонаті Європи. А повертаючись до Дані Ольмо, ось буквально в день матчу на Мундо Депортіво з'явився матеріал про цього футболіста, і там теж була така цікава обкладинка з заголовком «Деку 2-0». Там йшлося
це про те, що спортивний директор Барселони бачить у цьому футболісту десь себе, ту версію Деку, який приходив в Барсу спорту і який фактично допоміг десь каталонському клубу повернутися на вершину європейському футболу. Ось вони вважають, що зараз такий футболіст дуже потрібен Барселоні, тому що Ольмо – це не зовсім типовий іспанець. В нього ще й хороша фізика, він дуже хороший в боротьбі. В Іспанії хвилювалися, що, можливо, десь він буде менш ефективним, ось, власне, як Педрі в цих рухах між лініями, відкриваннях постійно постійних і так далі. Але, як бачимо, в нього теж це все є. Він постійно націлений на ворота. Ми це і вчора могли помітити, він там зробив просто блазня, що мені буквально одним рухом проштовхнувши м'яч, тут він ще й спритність неабияку продемонстрував. І усі передачі, які він постійно отримував від центральних захисників, від Ляпорта та Начо. Я би теж хотів звернути на це увагу. Ось це просування, яке є в двох центрбеків збірної Іспанії. Ми бачили, з чого починалися обидві гольові атаки. З того, що Начо знаходив всередині поля Ольмо та Ламіна Ямала. І фактично це були ключові рухи для збірної Іспанії в організації гольових атак. Ну, якщо б я вже трішки так, знаєш, заглибитися в ці тактичні моменти, потрібно теж відзначити, ось ти на початку говорив про Де Ла Фуенте, і це людина, якій вдалося десь змінити Іспанію. Іспанія не була ось цією збірною, яку ми звикли бачити протягом останніх 10 років. Ось та тікі-така, про яку постійно говорили. Іспанія зараз значно вертикальніша. Іспанії не потрібно контролювати м'яч там 70-80% ігрового часу. Так, вчора у них кращий був показник, ніж французів, 55-45, здається, але це теж специфіка збірної Франції, яка десь свідомо віддає м'яч, а потім намагається на контратаках зі своїми швидкими гравцями на флангах Мбапе та Дембеле розірвати захист суперника. І на старті кілька разів, власне, це французам і вдалося. Хоча гол вони забили з повітря. Тут потрібно означати позиційну помилку Ляпорта. Я не погоджуюся, що там повинен був Кукурелля страхувати. Я так, десь в ідеальному світі так, але якщо порівнювати Кукурелю і Коло Муані, ну, слухай, навіть якби він дуже хотів підстрахувати, то я думаю, у нього, можливо, це і не вийшло. Я от не розумію, чому звинувачують саме в цьому моменті захисника Челсі Кукурелью. Коло Муані після подачі із флангу накидки від Кіліана Мбапе знаходився між двома гравцями. І на передній лінії оборони був Ляпорт, і він мав перекривати цю подачу і знімати з голови Коло Муані, а не Кукурелі, який знаходився за спиною на даній стійці. Як він міг його прогавити? Можливо, через те, що мають на увазі, що він мав на тому фланзі прикривати дальню стійку, але там і Дембеле міг забігти йому за спину. Принаймні так можна уявити. Ні, тут абсолютно позиційна помилка Ляпорта, все всі погоджуються, і зрештою навіть по його жестах та міміці після вже пропущеного м'яча, коли він спілкувався, здається, значно, було помітно, що він визнає, так, це мій фейл, і він перепросив за це. Я тут взагалі собак навішав на Кукурелю, йому і так вчора сильно дісталося від німецької публіки, ми ж пам'ятаємо, що кожен дотик до м'яча супроводжувався освистуванням, я теж не зовсім це розумію. Окей, німці вилетіли, але також потрібно ще дивитися і на правила футболу. Ми пам'ятаємо, що в тому моменті з грою рукою, по-перше, не все було так однозначно, перед тим був офсайд у Фулькруга. По-друге, УЄФА вже теж коментувала цей епізод, і гравці національних збірних були прекрасно ознайомлені з правилами і, зокрема, з всіма тонкощами гри рукою на чемпіонаті Європи. Тому десь трішки таки, знаєш, ну, не сподобалось мені ось ці моменти з Кукурелією, з освистуванням, цей постійний тиск, але він, зрештою, впорався, він проводить прекрасний чемпіонат Європи, як зараз жартують у соцмережах, що після чемпіонату Європи Челсі заплатить за Кукурелію ще 100 мільйонів євро, хоча він вже ігравець, знаєш, вже за звичкою. Ну, а ще повертаючись до збірної Іспанії, дивися, ось тут Де Ла Фуенте порівнювали з Луїсом Енріке, зокрема, легендарний іспанський коментатор Маноло Лама говорив, що Де Ла Фуенте не настільки схиблений на власній філософії і на власних ідеях. І, мовляв, це дуже сильно допомагає зараз збірній Іспанії, на відміну від того ж таки Луїса Енріке,
який ось такий, знаєш, прихильник контролю, і ми пам'ятаємо його збірну Іспанії, дуже багато стерильного контролю, дуже багато передач в бік, назад, передач, які до нічого не приводили. Ось ця збірна Іспанії зараз відмовляється від цього всього. Де Ла Фуенте розуміє, що йому потрібно підлаштовуватися під нові реалії і під нових футболістів. В нього вже немає ось цих митців середини поля, так, про яких я вже згадував, таких там як Хаві чи Ін'єста чи Бускетс. Але в нього є дуже хороші, висококласні вінгери. І недаремно зараз Іспанію називають командою вінгерів, командою Ніко Вільямса та Ламіна Ямала. І якщо Ніко Вільямс перейде в Барселону, ми в наступному сезоні побачимо абсолютно прекрасне і красиве протистояння з Мадридом. Ось Мбапе, Вінісіус проти Ніко та Ламіна. Але до чого я вів? Іспанія зараз знизила контроль, і Іспанія водночас робить набагато більше передач на просування, і Іспанія значно вище контролює м'яч. Та? Ось цих передач на просування, їх зросло десь приблизно на 7 чи 8% порівняно з чемпіонатом світу. Так, трішки знизилась точність передач, але не критично. Все ж вона досі перевищує 90%. Тому Луїс Де Ла Фуенте прекрасно пристосувався до нових умов, і він прекрасно використовує сильні сторони ось цієї нової генерації швидкісних вінгерів. Іспанія вертикальна, Іспанія швидка, Іспанія має завжди план Б. Вона може контролювати м'яч, з іншого боку вона може його віддати і розривати суперника на контратаках, тому що в неї є для цього умови, в неї є одні з найшвидших футболістів на планеті прямо зараз. І я от вже згадував Ляпорта. Я би також хотів відзначити Начо. Перед цим матчем було дуже багато сумнівів, який склад виставити Де Ла Фуенте, тому що він не міг розраховувати на двох своїх основних футболістів у захисті. Та? Ленорман та Карвахаль пропускали матч через перебір жовтих карток. І перед Де Ла Фуенте була дилема, кого ставити. Чи ризикнути і поставити Наваса, 38-річного футболіста, який вже встиг оголосити про завершення кар'єри і перед матчем зізнався, що в нього є проблеми зі стегном. І в Іспанії всі буквально молилися, щоб все було добре, тому що йому потрібно було протистояти Кіліану Мбапе. Різниця в віці шалена, десь фізичний стан теж. Але зрештою він, можемо сказати, що більш-менш впорався. Так, з-під нього виконали ось цю результативну передачу Кіліан, але ми не можемо сказати, що Навас десь там супер провалювався. Хоча в Де Ла Фуенте був ще один варіант поставити, власне, на фланг, на праворуч Начо, який в мадридському Реалі неодноразово закривав цю позицію, а в центрі захисту зіграти з Вівіаном та Ляпортом. Вівіан, який вчора теж вийшов і теж продемонстрував, що він захисник дуже хорошого рівня, захисник Атлетіка з Більбао. Ось. Але і тут теж можна відзначити, що Де Ла Фуенте, так, він з одного боку не зациклений на усі філософії, не зациклений на тому, що Іспанія обов'язково повинна контролювати м'яч, але з іншого боку він не відмовився від своєї системи. Ось це трішки різні речі. Він все ж таки вирішив поставити Наваса. А чому? Тому що іспанські крайні захисники грають дуже високо, і це дозволяє таким футболістам, наприклад, як Ламін Ямал, сходити до середини. Ми бачили вчора, як ось такі переміщення Ламіна створювали фактично хаос в оборонних редутах збірної Франції. І центральні захисники Ляпорт чи Начо постійно знаходили або Ламіна, або Ольмо якраз у середині. Якби, уявімо собі, Де Ла Фуенте поставив Начо не зміг би грати настільки високо, тому що він не володіє тією швидкістю, по-перше, яка є в Наваса, і він би не зміг би настільки якісно протистояти ось цим постійним забігам та вриванням Мбапе, так? Тому тут теж потрібно похвалити Де Ла Фуенте, що попри все, він все ж таки зробив ставку на свою систему, і він ризикнув, але я би ще також акцентував на тому епізоді, здається, на 30-й хвилині. Наскільки ж у цьому матчі зріло зіграв Начо зі своїм неймовірним досвідом, багажем знань, як він там в одному з епізодів буквально немов шлагбаум прийняв на себе Кіліана Мбапе.
Бапе лише усміхнувся, втративши м'яч, а потім через декілька секунд наче повернувся до Папе і сказав йому: «Давай, хлопче, продовжуй, це футбол і це мадридський Реал, ось це той клуб, в який ти переходиш, це зовсім інший рівень, побачиш». І це було, знаєш, от іспанські ЗМІ, зокрема АС, про це писало, що в світовому футболі взагалі знайдеться не дуже багато центральних захисників, які би собі дозволили ось так авторитетно і навіть трішки зухвало звернутися до Кіліана Мбапе там на 30-й чи 32-й лише хвилині матчу, до Мбапе, який, можливо, ще більше розлютився і десь потім намагався помститися, але наче провів феноменальний матч, попри свій вік, капітан Реала знову довів, що він на височенному рівні провів ось цей минулий сезон. І зараз їде вже на заробітки в Саудівську Аравію. А Емерік Ляпорт, який минулий сезон провів в Саудівській Аравії і не зовсім хорошу пресу мав, навпаки, хоче повернутися в європейський футбол. І якраз для нього Євро може знову стати ось цим трапліном, щоб десь реінкарнуватися якраз в Європі. І Ляпорта я теж хочу відзначити, видатний абсолютно від нього чемпіонат Європи. Один з найкращих за просування м'яча, я би його, напевно, десь порівняв з Дейлі Бліндом. Ось такий прототип зараз центрального захисника Мічела, який виконує величезну кількість прогресивних передач, які розпочинає дуже багато атак. І вчора, і до речі, щоб не забути відразу, також хочу відзначити Родрі. Ось ми з тобою вже говорили про золотий м'яч, про фаворитів і так далі, але ось є ще такі тіньові, знаєш, футболісти, які виконують величезний об'єм роботи, про яких мало говорять, але які мають безпрецедентний вплив на гру своєї команди. Ось це Родрі в збірній Іспанії, який зв'язує ось це все докупи, зліплює всередині поля. І ми бачили, як за допомогою Родрі вчора збірна Іспанії розбивала ось цей середній блок Франції. Франції, яка десь ось цій першій фазі в обороні, вище розташовувався коло Моні. А далі була ось така лінія з п'яти фактично футболістів, де був Канте, де був Чуамені, Мбапе, Рабьо та Дембеле. Вони намагалися грати компактно, розбирати усіх, але Родрі висмикував на себе Канте, і в збірної Іспанії миттєво з'являлася чисельна більшість середини поля. Туди вже, як я говорив, вривалися Ламін здебільшого, чи Ніко вже з іншого флангу. Але Ніко, до речі, вчора дуже гарно закрив Кунде. Кунде – гарний чемпіонат Європи, один з найкращих гравців, на мою думку, у складі збірної Франції. А ось Ламін цією чисельною більшістю, чи Дані Ольмо, якраз користувалися. І ось тут Родрі часом навіть без м'яча розбивав цей такий компактний блок французів. І Іспанія цим прекрасно користалася. Ну, вже гуляють в Твіттері меми, не лише від фанатів збірної Іспанії, як Родрі один, говорячи мовою ресингу, тримає весь на собі півзахист збірної Франції, яка не може нічого зробити, бо він всіх їх просто дусить. І ще один цікавий факт, і там вже якісь теорії змови з'являються, що просто Ямін Ямал свого часу просто поцілований або хрещений Ліонелем Месі, через те їх і порівнюють. От нагадаю, що в 2007 році футболісти Барселони брали участь у фотосесії для благодійного проєкту синьогранатових для видання Дарьо Спорт, і 12 гравців-каталонців сфотографувалися з немовлятами. І от нагадаю, що самі світлини побачили світу календарі 2008 року, а от тоді 20-річному Месі попався 15-місячний малюк. І цим 5-місячним, перепрошую, малюком виявився саме Ламін Ямал. І про це навіть Месі не здогадувався. Але тепер це стало таким просто не те, що мемом, надбанням історії. І це всі видання вже перепощують цю історію, що насправді до кого доторкнувся, до якого немовляти Месі. І тепер от вилаштовуються просто черги батьків майбутніх футболістів, або батьків, які хочуть, щоб їхні діти стали футболістами, щоб аби сфотографуватися із Ламіном Месі, або просто він потримав на руках їхнього малюка. І до ще одної персони, яка, до речі, може не взяти участі у фінальному матчі Євро, йдеться про Альваро Морату, який також був під питанням перед поєдинком проти Франції, але з'явився в основі. Трапився курйоз вже після фінального свистка.
на поле вибіг уболівальник, який хотів сфотографуватися із поки що нападником мадридського Атлетіко, але стюарти намагалися впіймати порушника і замість того, щоб його впіймати, врізалися в Альваро Морато. Поки повідомлень немає, що є з ним, але футболіст, нагадаю, шкутильга відразу після цього епізоду. І тепер начебто під питанням участі у фінальному поєдинку або проти збірної Нідерландів, або проти збірної Англії. І нагадаю, що це подібний є вчинок не перший на турнірі. Раніше Стюарт ледь не завдав травми нападнику збірної Португалії Гонсалу Рамошу. Якась досить дивна поведінка, перепрошую, від німецьких стюардів на цьому Євро. І це вже не вперше вони потрапляють просто до мемних пабліків. І, до речі, щодо Морати, яка його доля? Бо навіть Де Ла Фуенте став на захист нападника мадридського Атлетіко, який стверджує, що його просто не поважають в Іспанії, не вміють любити футболістів Іспанії, тому він переїде із цієї країни. І Де Ла Фуенте в підтвердження цих слів підтримує Морату. В Іспанії, до речі, іспанські ЗМІ перед грою критикували Морату. Критикували Морату за те, що він не... власне, розповідав, скаржився на іспанських фанатів, взагалі на іспанців. Ось те, про що ми з тобою вже говорили в контексті, можливо, трансферу Добика. І там відомі спікери, знаєш, ведучі на радіо Онда Серо говорили, що це поведінка дитини. І так само звертали увагу на те, що робить його дружина у соціальних мережах Еліс Кампелло, яка завжди ось це все розмусолює, яка вишукує якісь там коментарі окремі, де Морату критикують, знаєш, де називають його там не дуже хорошим центрфорвардом для збірної Іспанії, там порівнюючи, звичайно ж, з Торесом чи з Вільєю, ну... Так, мабуть, і є. Але Луїс Де Ла Фуенте ставить ту людину, яка в нього є, і яка краща за інших прямо зараз. Якби поставили, наприклад, Ойарсабаля, всі б казали, ну що це за дев'ятка для збірної Іспанії, та? Але Мората реально поводиться десь як дитина. Мората вічує на те, що пишуть у соцмережах. І вони буквально вишукують все, весь негатив, який з'являється в його бік. Потім вони це все постять у своїх інстаграмах. Мората приходить на інтерв'ю в таборі збірної Іспанії і починає скаржитися. Я завжди це відбуваю, мене завжди критикують, мені комфортніше грати в Італії. В Італії до мене набагато краще ставлення, ніж в Іспанії, а тут мене ніхто не поважає. І от в іспанських ЗМІ дивувалися, якого біса людину ти про це все говориш напередодні матчу з Францією. А це було якраз от за день до гри з французами. Та сконцентруйся краще на своєму футболі, дай спокійно працювати команді збірні. Збірні, яка, я нагадаю, і так підходила до чемпіонату Європи, ось вона варилася буквально в цьому негативі, тому що ми пам'ятаємо, що було з президентом Рубіалосом, які були скандали Федерації футболу Іспанії, ось той поцілунок Дженні Ермосо. Це були світові скандали, і це все потягнуло відставку президента. Луїс Де Ла Фуенте намагався от загерметизувати команду, щоб ось цей негатив не виливався на футболістів. Тому що Іспанію цю від неї, щоб ти розумів, не очікували далеко якогось фіналу Євро. В Іспанії там ЗМІ чи середовищі фанатів були такі думки, що, мовляв, вийдемо з групи, та й це вже добре для цієї збірної підбору футболістів, які у нас є. А там вже як пощастить. І Іспанію далеко ніхто би не критикував, якби вона, наприклад, вилетіла від Німеччини. Тому що всі усвідомлювали на старті Євро, що потенціал цієї збірної, де немає зірок якогось там світового рівня, от як в інших команд, там Мбаппе, наприклад, та, що вона навряд чи зможе боротися за великі, за високі місця. І тут теж потрібно відзначити Луїсу Де Ла Фуенте, що він команду десь захистив. Вона, можливо, навіть могла спокійніше працювати без оцього тиску результатів. І Луїс Де Ла Фуенте, бачимо, зіграв таку роль чарівника. Він вичавив максимум цієї команди. Ну, а такі люди, як Альваро Морате, от десь ось трішки... знаєш, порушували ось цю гармонію та спокій в таборі збірної, бо було щонайменше два інтерв'ю, коли Альваро Мората скаржився на іспанських фанатів, що вони його не поважають.
Ну, але бачите, начебто оцій команді не заважає проходити далі, бо вона опинилася в фіналі і не без допомоги Альваро Мората, який, можливо, не виконував лише безпосередньо функції форварда на футбольному полі, але нагадаю, що людина активно грала в відборі і в пресингу, і допомагала вінграм, що Ніку Вільямсу, що Ямалю, і створювала, при цьому відтягувала на себе гравців, і вони отримували вільний простір. Тому він там, можливо, і не така вже класична дев'ятка, хоча Мората таким є, але чорнової роботи ця людина протягом цього Євро провела дуже і дуже багато. Ну і Мората десь фактично дублював те, що робив Артем Довбик протягом сезону в Жероні. Ми з тобою теж визначали, що, наприклад, коли в Артема була ось та серія 7 чи 8 матчів без забитих м'ячів, але скільки чорнової роботи він виконував, як він допомагав команді, наприклад, в білдапі, як він створював простір для своїх партнерів, для тих же швидкісних вінгерів, таких як Савіо, наприклад. І фактично схожі речі в нас демонстрував Альваро Мората, тому я і так часто говорю, що не все, що відбувається на футбольному полі, потрібно оцінювати крізь призму забитих м'ячів чи результативних передач, навіть коли це стосується центр форвардів. Окей, Володя, подивимося, чи зуміє Де Ла Фуенте принести збірній Іспанії четверте золото Євро чемпіонаті в Європершості. До цього, ще раз нагадаю, Фурія Роха проходила до п'яти, це вже п'ятий фінал, і лише одного разу програли, якщо не помиляюся, у 1984 році. Дякую тобі, Володя. Це був Володимир Лискоба, трічний оглядач іспанської Ла Ліги, іспанського футболу, а також експерт із Фурії Рохи. І ти з вами був Юра Гаврищак. Побачимося на платформі «Футбол-24».